Ну, складно сказати, на що піде влада, аби утриматись при владі, називаємо це так. І вони ж в своїй більшості мають паспорти українські, але за своїм вихованням і за своєю свідомості точно не українці. Тому пару десятків сотень тисяч квадратних кілометрів віддати це для них абсолютно ні про що. Звичайно, вони це можуть подати в гарній обгорці, що ми колись їх повернемо, колись ми знову станемо в кордонах 91-го року, але це все маячня і розвод для слабкодухих. І розуміючи, що Зеленський готовий йти на поступки, аби утриматись при владі, ми мусимо розраховувати на найгірші варіанти для української спільноти. Чи сприйме це українська спільнота? Гарне питання. Дуже вміло зманіпулювала влада за останні 2 місяці в інформаційному просторі. Вони наразі відчувають себе більш-менш впевнено. І рейтинг підтримки Зеленського дещо, на жаль, піднявся. Бо в своїй більшості люди все одно ж таки ж думають шлунками і вірять яскравим написам на зелених парканах. Хоча навіть в ситуації, яку ми бачимо, що стосується Холодомору, певна частина спільноти так і не зрозуміла, в чому же ж провина тих, хто не справляється зі своїми функціональними обов'язками, керуючи певними процесами в державі і на рівні громад. Тому що чекати? Точно не на самого найкращого чекати. Час покаже. З урахуванням досвіду, той, що отримала свій час українська делегація під час стамбульських перемовин в 22-му році, а певні люди, які там працювали в 22-му, наразі також там є. І які ж тоді також казали, що нічого не втрачено, нічого не просрали. А як показав час, що там вони йшли тоді практично на домовленості страшні. Але тоді воля українського народу, незважаючи на бажання української влади, не співпали. Побачимо, як воно буде далі. Певна частка населення має власну точку зору, але я підкреслюю, це певна частка населення. А певна частка населення готова втратити ті території, на яких вони не живуть, і воно їм не пече. Бо певна частка українського населення все ж таки продовжує думати на рівні шлунків. Не чую. Вибачте, буквально на днях Віталій Кім, очільник Миколаївської ОВА, зробив заяву про те, що нам треба як скоріше отримати мир, і люди важливіше за території. Люди завжди важливіші за території. Але коли він каже про території, він каже, щоб віддати території фактично Донбас. Він натякає на це. Він не пропонує віддати територію своєї квартири або територію, де живе його брат. Він не пропонує якось щось своє віддати. Він вважає, що це нормально. Більше того, він обіцяє, що буде, якщо заключити мир, життя в Україні як до війни. От все стане так само. Скажіть, будь ласка, це намагання продати фатаморгану, хибну ідею, чи це спроба протягнути як завгодно те рішення, яке потрібно сьогодні владі? Бо ми знаємо, Кіма випускають тільки по узгодженню з Офісом Президента. Як тільки треба, наприклад, атакувати генерала Марченка, випускають Кіма. Потім не треба, і Кім зникає на декілька років. А зараз він дав спочатку велике інтерв'ю Наталці Мосійчук, штатному пропагандисту Офісу Президента, а зараз ми бачимо, що знову з такою тезою, то влада почала прогрівати на всіх рівнях. І чи буде, наприклад, якщо припинення війни, життя в Україні таке, як до війни? Ніколи такого життя вже не буде. Треба зрозуміти, що в голові певних громадян дещо змінилось. І чи захочуть вони повертатися до тих реалій і до того здирства, яке було напередодні війни. І коли вони повернуться з фронту, вони побачать, а скільки ж накрали ті, хто керували цією війною з 22 по 26 роки. Ну, а що стосується підготовки, так, в інформаційному просторі ви гарно використали слово
прогрівають українське суспільство до капітуляції, яку гарно підігрівають словом будь-який мир краще, ніж війна. І саме головне, цим вони намагаються прикрити свою бездіяльність, непрофесійність, а в певних моментах і підривну діяльність проти України, починаючи з 2019 року. Що можна сказати на це? А взагалі, от зараз відбулася подія, трохи відома від міжнародного блоку, повернемося до нього, коли в Черкасах трапилась трагедія, коли загинули 4 поліцейських і 1 ветеран війни. А наскільки ця історія може бути масштабована в Україні, і наскільки військові можуть, коли повернуться, не наводити лад, не прийняти участь в відбудові країни, а саме починати брати руки до зброю до рук, вибачте, для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми. Бо, наприклад, з тим стикалася Сербія і Хорватія після закінчення війни в Югославії, з цим стикалась Вірменія і Азербайджан, з тим стикалась Радянський Союз після Другої світової. Україна може з цим стикнутися чи не може, а вже майже стикається? Гарне питання, дякую. Що стосується того випадку, який був в Черкаській області, це якраз показує сприйняття і різні світи, ті, хто був на фронті, і ті, хто був в тилу. І, на жаль, мені дуже шкода, що ті поліцейські, що загинули, їх просто використали для досягнення певної мети проросійськи налаштованими депутатами, які були у зговорі, можливому зговорі з поліцейськими керівниками Черкаської області. Підкреслюю, можливо. Але це чітко підкреслює, що час бездіяльності українського закону закінчився. А підійшов час діяльності народного закону, і вже безпосередньо представники народу будуть в певних моментах самі вирішувати справедливість чи несправедливість дій певної влади. Бо влада загралася і зажралася, по-іншому не можна сказати. Але тим не менше це не було продовжено. Відбувся обстріл. Зеленський справді сподівається, що Путін хоче закінчити війну, і от поки триває переговори, буде займатися деескалацією. Чому замість того, щоб нанести удар у відповідь, Зеленський лише скиглить? Де удари помсти і де блекаут, який він обіцяв? Ще раз кажу, не вірте написам на зелених парканах. Зеленський багато чого обіцяв, і будь-який громадянин України, який знаходиться на території України, може вийти на вулицю і побачити, де ж ті ділися мільярди дерев, серед яких блукають українські бабусі з бабушкафонами і зустрічаються з вчителями з величезними зарплатами. Це ж просто розвод лохов за сценарієм 95-го кварталу. Але, на жаль, реалії значно жорсткіші. І Зеленський в черговий раз намагається прогодувати незрозумілим світлим майбутнім і знайти винних у власній бездіяльності. Що стосується блекаутів, про блекаут з Москвою це взагалі була нісенітниця. І я не знаю. Так президент же обіцяв, не якийсь там хлопчик з підворотніх. Президент не обіцяв, президент читає, ту маячню, яку йому пишуть, колишні спікери проросійських, депутатів в Українській Верховній Раді. Це перше. Друге, президент вміло читає, навіть вміло вміє там грати, як актор, але президент ще не став президентом. Він далі грає роль президента і грає ті ролі, які йому пишуть. І якби ті долбодятли, що пишуть йому тексти, розумілися на певних речах, що стосуються спроможності російського ППО по захисту Москви, мабуть, ніколи б вони не написали про цей блекаут. А оці 95-го кварталу понти у стилі «а-ля я президент», то найстрашніше, що певні люди в це вірять. І для того, щоб його понти були виконані, треба йому спочатку відкрити книжечку, яка називається «Закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку», і хоча б прочитати статтю 11 «Обов'язки президента».
і почати їх виконувати. То тоді, можливо, те, про що ми з вами говоримо, здійснилося. Я вже не кажу про суперобіцянку, про 3000 ракет «Фламінго», які мусили бути готовими на кінець попереднього року. А що, ви їх немає? Можливо, вони є, але ви ж знаєте, «Фламінго» на зиму улітають в теплі краї. Це проблема. Це проблема. І оце вже такі, знаєте, чорні жарти, але між тим гроші, які навіть дали Данія на виготовлення цієї чудової в лапках ракети для компанії Firepoint, вираховувалися мільярдами євро. Грошей нема, ракет нема, компанія десь щось замовкла в інформаційному просторі і пропала. І данці зараз задають питання, а де гроші, а де ракети, а де хто винен в цьому? А вже українці взагалі мовчать. Українці достатньо часто схожі, знаєте, на затуркане стадо, яке радісно мекає, коли дають йому чергову порцію зеленого планктону. Але абсолютно не хоче думати. Так от, всі повірили, але ніхто не спустився на рівень спроможності української економіки. І розповіді, що це супернові ракети, і вони начхали на закони фізики, що стосуються певних розрахунків в будівництві ракет, певна частина на це повірила. Але він же все ж не згадує. Він, знаєте, як той перднув в повітря, і безпосередньо вже не несе ніякої відповідальності. На жаль, ситуація покладається так. І пробачте за такі різкі вже фрази, але вони вже просто вже допекло. І це найбільша проблема, яка є наразі в суспільстві, що нас далі годують брехнею, якимсь світлим, незрозумілим майбутнім, і ми далі в це віримо. Ну, а що стосується перемовного процесу, ще раз кажу, там є достатньо цікаві і адекватні люди в складі цієї делегації, і їхній реальний погляд на можливий результат, він більше, ніж за себе говорить. Ніхто не вірить в позитивний результат для України. Ніхто з складу цієї делегації. Вони просто опрацьовують безпосередньо ту роль, яку відвідує їм Зеленський. І саме головне, ми ж зарані бачимо, що Зеленський вже взяв собі, знаєте, такий відвід. По-перше, це не він, це делегація. Вона домовлялася. А друге, це ж буде винесено, можливо, на референдум. І тоді всю відповідальність за бездіяльність Зеленського і його банди візьме на себе український народ. А український народ, за рахунок того, що велика частка українського народу не хоче думати критично, свято повірить про слово «мир», і при слово «перемога», яку просрали, абсолютно не буде використовуватися. Буде тільки мир. На цьому зіграють. І всі кажуть, так, ми за мир. Але ніхто не задасть питання, а хто винен в тому? Бо формулювання точки зору, що у всьому винен тільки Зеленський, неправильно з точки зору певної спільноти. У всьому винен Путін. Звичайно ж, Путін. Це ж Путін прийшов на нашу територію. А Зеленський просто хотів подивитися в очі Путіну і просто розміновував величезну кількість територій, згортав наші військові частини, згортав оборонні програми. Я вже не кажу, навіть під час війни його банда, я підкреслюю, вже прибрав слово «команда». Банда. Бо ті, хто грабують український народ, це вже не команда, це банда. Що його банда системно передавала двушечки на Москву. І ніхто ніякої відповідальності не поніс. Взагалі вже про Міндічгейт всі забули, бо ж гарна маніпуляція, коли одного непрофесіонала з задатками, знаєте, поклонника вуду прибрали і поставили іншого непрофесіонала, який дуже гарно знімає ролики, але є 100% дилетантом, що стосується питань військової розвідки.